нардепка від «Слуги народу» Галина Третьякова спровокувала скандал через смерть Антона Полякова. Представники фракції «За майбутнє», ви заявили з трибуни Верховної Ради про обурливі висловлювання у чаті «Слуг народу». Мовляв, Третьякова написала про смерть колеги, цитата, «одним ворогом стало менше». Звідки Замайбах знає про те, що пишуть в чаті «Слуга народу»? Це раз. А по-друге, коли люди, які борються за свободу слова, яка гарантована кожній людині тут, в залі, Конституцією, і вважають, що вони можуть накидати комусь якісь платки на рота, мені здається, Галина Миколаївна, що це вам. Галина Миколаївна, виключіть, будь ласка, мікрофон, шановні колеги. Життя кожної людини є вищою соціальною цінністю. Так гарантує стаття 3 Конституції України. І давайте припинимо на цьому будь-які спекуляції. А свобода слова в тому числі означає відповідальність за те, що говорить кожен з нас. Пане Олексій, тут однозначно йдеться не про свободу, а про ціннісні маяки і взагалі адекватність до ситуації. Пані Третьякова ще написала, що шкодувати буде лише заслугами народу. Ну, знаєте, у нас вже таке було. І коли людей знищували за національністю, за фахом, за політичними інтересами, масово. Що має зробити зараз провладна більшість, окрім того, що вони заявили, що вони відсторонюють на 5 днів Третьякову від пленарних засідань, і що вони будуть розглядати її можливе зміщення з посади голови комітету соціального захисту? Да. Ну, дивіться, насправді такі заяви, звісно, неприпустимі, тому що це дегуманізуючі заяви. Знов-таки, пан Поляков так чи інакше є людиною, і заяви про те, що там мінус один ворог і так далі. Насправді, мені здається, в публічній площині такі заяви, вони взагалі і не є припустимими. Тому що, ще ж підкреслю, він не лише її колегою, був колегою, пані Третьяковою, а в цілому це заяви про громадянина, в будь-якому випадку, про людину. А в даному випадку, що має бути далі? Я думаю, що все ж таки тут за ці слова має послідувати певна відповідальність. Тобто, поки що лише відсторонені на 5 днів, я думаю, що треба ставити питання про те, щоб справді її відкликати з голови комітету, як мінімум. А може бути така людина взагалі представляти народ України в парламенті? В будь-якому іншому місці. Вона за мої гроші, пробачте, що я про Галину Третьякову в третій особі, зараз фактично живе і працює. Так? А я вам більше нагадаю, вона насправді і в тристоронній контактній групі є присутня, по достатньо багатьох речах. І, до речі, давайте теж про це скажемо, що це далеко не перша її заява, яка викликає розголос. Так? Тому що було і про дітей низької якості. Ми з вами ці всі речі пам'ятаємо. Тобто, я думаю, що для «Слуги народу» насправді і це, до речі, буде новий тест для новообраного спікера парламенту, пана Стефанчука, в тому числі, що все ж таки депутати за такі заяви, вони неприпустимі.